Кінець епідемії. Китайці похвалилися ліками, які ефективно діють проти коронавірусу. Хуртовина град на дорогах ожеледиться. В Україні очікують новий наступ негоди. Не віддавайте Асанджа. Лондон сьогодні вирішує питання екстрадиції засновника Вікіліпс. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Влада Китаю заявила про наявність вакцини від коронавірусу. Про це повідомив посол КНР у Росії Джан Хуанхуей. За його словами, у всіх випадках, коли застосували ліки, у недужих не було жодного ускладнення. Щоправда, наголосив дипломат, медикам ще потрібні додаткові перевірки та доопрацювання. Окрім цього, посол категорично заперечив штучне походження нового штаму вірусу. Зазначимо, що від COVID-19 у світі померли вже 2619 людей, інфікованих майже 80 тисяч. Найбільше жертв недугу у КНР, на другому місці Іран. З останнім через загрозу поширення інфекції Афганістан, Туреччина, Пакистан та Грузія тимчасово закрили кордон. Нові зараження також зареєстрували у Великій Британії, Ізраїлі, Італії, Південній Кореї. Водночас збільшується і число тих, хто здолав коронавірус. Таких майже 25 тисяч. В Україні жодного випадку COVID-19 не зафіксовано. В Італії кількість інфікованих за останню добу зросла майже в п'ятеро. У списку вже понад 200 людей. Четверо померли. Щоб запобігти поширенню інфекції, дочасно припинили венеційський карнавал, скасували показ мод і футбольні матчі. Докладніше про спалах коронавірусу в Європі. Аліса Орлова. Окремі міста на півночі Італії, Ломбардії, спорожніли. На вулицях ні людей, ні машин. 10 комун області на карантині. Коронавірус – це величезна проблема. Треба бути дуже обережними, щоб уберегтися від зараження. Мені треба дбати про своє здоров'я і здоров'я моєї сім'ї. Добре, що закрили громадські місця. Це має стримати поширення вірусу. Позакривали справді все – лікарні, бібліотеки, навчальні заклади. На тлі різкого спалаху коронавірусу уряд ужив термінових заходів безпеки. На екстреному засіданні ухвалив спеціальний декрет щодо боротьби з епідемією. Прем'єр-міністр Джузеппе Конте не відкидає, що за його виконанням стежитимуть військові. Нам необхідно забезпечити ізоляцію населених пунктів, які стали осередками інфекції. Встановимо КПП. Якщо знадобиться, задіємо збройні сили. З цього дня в зонах спалаху скасовують усі масові заходи. Обмежили роботу підприємств, навчальних закладів. Заборонені всі в'їзди і виїзди без особливого дозволу. У Ломбардії, зокрема й у столиці регіону Мілані, наказали закрити усі навчальні заклади. Заборонили проводити громадські збори та служби в церквах. Музеї та публічні бібліотеки також на карантині. Спершу ми вирішили закрити на карантин університети, з огляду на те, що студенти багато пересуваються містом. З тієї ж причини трохи згодом ухвалили закрити школи. Взагалі я запропонував президентові регіону запровадити запобіжні заходи на усю столичну міську область. Це просто обережність, ми не хочемо створювати паніки. У Мілані, де відбувається тиждень моди, будинок Армані проведе показ без глядачів за зачиненими дверима. Захід транслюватимуть на сайті модного будинку. Театр «Ла Скала» відсьогодні скасував усі вистави. Перенесли й низку футбольних матчів серії А. У Венеції достроково завершиться щорічний венеціанський карнавал. За однією з версій, епіцентром спалаху захворювання стало місто Кодоніо неподалік від Мілана. Там вірус діагностували в 38-річного чоловіка. Ймовірно, він заразився від свого знайомого, який повернувся з Китаю. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер». Українцям, які залишилися в охопленій коронавірусом провінції Хубей, надається всебічна допомога. Про це повідомили у посольстві країни у Китаї. Дипломати зазначили, більшість співвітчизників евакуювали. Зараз вони перебувають у шпиталі у Нових Санжарах. Туди МОЗ заборонив передавати харчі від волонтерів. Це зробили для того, щоб не було отруєнь, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також чиновник розповів, що термін обсервації для людей не продовжуватимуть. А іноземці, в якої загострилася хвороба шлунка, вже краще. Симптомів коронавірусу у неї не виявили. І до подій на... Евакуйованого немає симптомів гострої респіраторної хвороби, спричиненої коронавірусом. Температура у всіх нормальна, підвищеної температури немає. Для іноземки на базі харчоблоку санаторію готовиться дієтичне харчування. Жодних проблем і загроз її здоров'ю не існує.
І до подій на передовій. Минулої доби бойовики 14 разів атакували позицію українських захисників, вбили із заборонених Мінськими угодами великокаліберних мінометів та гранатометів, а ще з артилерії, стрілецької зброї та БМП. Під вогонь окупантів потрапили оборонці Талаківки, Травневого, Кримського, Золотого, 4 Попасної, Новозванівки та Луганського. Втрат в українському війську немає. Постійні обстріли на Донбасі тримають у напруженні військових і цивільних, а надто дітей. Як живе малеча у воєнних умовах? Бачив Ігор Левинок. Ось подивіться, будь ласка, ось на цю картинку. Бачите? Тут такі незнайомі предмети, так? Ранок, Станично-Луганський дитячий садок номер 1. Заняття для дошкільнят за окремою програмою. Таким не клопочуться педагоги мирної України. І подібне навряд чи розповідатимуть 5-річні вихованці звичайного дитсадка. Очень далеко уходять, а то можуть цілуватися і здоров'я, да? Діти війни, ці малюки народилися у 2014-15 роках, коли за Станицю Луганську точилися запеклі бої. Зараз стихло, утім, дістатися до бомбосховища працівники закладу можуть наосліп. Це потрібно. Ми не знаємо, що може бути кожної секунди, тому що ми тут поряд. І ми знаємо, як це було. І хоча великі обстріли із застосуванням артилерії в районі Станиці Луганської припинилися ще у 15-му році, про війну тут не забувають. В дитячому садочку за усіма нормами облаштоване бомбосховище. І при небезпеці персонал закладу має в терміновому порядку сховати дітей тут. Вода, ковдри, медикаменти – усе на місці. І цим регулярно допомагає Червоний Хрест. До початку бойових дій садок відвідували майже 300 малят, нині 108. У приміщенні ясел навчаються ще й учні 2-ї Станично-Луганської школи, яку ворог розбомбив 2014-го. Навчання відбувається тільки українською. Навіть ясельна група у нас україномовна вже як 2 роки. Чому? Тому що було проведено батьківські збори і було надано так, ну давайте проголосуємо. Навчати вже зараз з ясел. Всі проголосували так. Від квітня 2015-го дошкільний заклад не припиняв працювати жодного дня. Чимало дітей сюди привозять із навколишніх сіл. Та попри відносну тишу, життя тут однаково за межею миру. І це помітно. Щити на вікнах, плакати на стінах і кулеметні черги ночами. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». У Празі відкрили фотовиставку, присвячену українським матерям, чиї сини загинули під час бойових дій на Донбасі. Світлини виставили на Староміській площі «Просто неба». Серед експонатів 12 знімків. На них жінки, які втратили дітей. Організатори заходу кажуть, їхня мета – підтримати родини, яких торкнулася нещадна війна. До акваторії Чорного моря увійшов американський есмінець USS Ross з ракетним озброєнням на борту. Військовий корабель гарантуватиме безпеку на морі і регіональну стабільність, йдеться на сайті ВМС США. Також у відомстві зазначили, цим візитом планують зміцнити відносини з союзниками у НАТО та партнерами у питаннях співпраці на Чорному морі. Торік у грудні USS Ross побував у Одеському порту. Ймовірно, що американський есмінець зайде туди і цього разу. Повалені дерева та обірвані лінії електропередач. На Прикарпатті вирує буревій. Майже півсотні сіл без світла. У селі Хом'яківка стовбур впав на рейсовий автобус, травмований 62-річний чоловік. Багато лиха ураган робив у Івано-Франківську. У середмісті зі стіни зірвав мурал «Україна єдина» площею майже 100 квадратів. Його у 2014-му створили тамтешні художники. Без даху залишилося кілька будинків та професійно-технічне училище. За прогнозами синоптиків, негода вируватиме до завтра. Загалом штормове попередження оголошене майже на всій території України. Правоохоронці закликають водіїв бути максимально уважними та обережними, адже окрім вітру очікується хуртовина, місцями град, а на дорогах ожеледиця.
Не закривати районні лікарні вимагають жителі сіл на Закарпатті. Цього тижня регіоном прокатилася хвиля протестів. Люди перекривали дороги, палили шини, мітингували. Вони переконані, 8 опорних лікарень на всю область не вистачить. Більше знає Мар'яна Мартин. Марію Маринець у Міжгірську районну лікарню доправила швидка. Із гіпертонічним кризом жінку 40 хвилин везли із села Буковець, що за 20 кілометрів від райцентру. І вона навіть не уявляє, скільки часу знадобилося б, якби їхати довелося не в Міжгір'я. Я умру, то вдикить закриють. У мене машина, не я, хто мене в куст відвезе. Згідно з другим етапом медреформи, з 1 квітня на Закарпатті працюватимуть 8 опорних лікарень. Саме в них пацієнти отримуватимуть основні медпослуги та екстрену допомогу. Міжгірська лікарня до таких не потрапила. Жителів це обурює. У нас гірська місцевість, у нас дуже біда з дорогами. У нас транспортировка хворих дуже в важкому стані. У мене боль, тому що в нашу лікарню не хочуть по якійсь причині робити опорною. Найближчою до району буде опорна лікарня у Воловці. До неї трохи більше, як 40 кілометрів поганою дорогою. Люди побоюються, що хворих просто не встигатимуть довести. І що з часом райлікарні закриють. Їх заспокоюють в обласному управлінні охорони здоров'я. Жодна лікарня не буде закриватися. Кожна лікарня має свого власника. Кожна лікарня. Право закрити лікарню має тільки власник. Тобто районна рада, селищна рада. Лікарі Міжгірської райлікарні кажуть, наразі працюють у штатному режимі. До медичної реформи готові. На даний момент наша лікарня вже подала на контрактування із Національною службою здоров'я України по 9 пакетам. Ми стараємося зберегти максимальну кількість робочих місць і працівників. Кажуть, що хочуть бути й опорним медзакладом, оскільки Міжгірський район більший від Воловецького, як і місцева лікарня. А статус опорного закладу якраз передбачає більшу кількість кадрів, послуг, обладнання. І все коштом міністерства. Кваліфікації нашої вистачає. Нам, відповідно, треба необхідне оснащення, де ми могли надавати дійсно кваліфіковану допомогу пацієнтам із відповідним переліком обстежень. І думаю, що ми абсолютно будемо конкурувати на рівні інших лікарень. І доки Міжгірська районна лікарня готується конкурувати, активісти написали звернення до президента на захист цього медзакладу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Наркотичні медпрепарати виявили прикордонники на Донеччині. Їх знайшли в чоловіка, який виїздив на тимчасово окуповану територію через пункт пропуску Новотроїцьке. У багажнику було півсотні ампул, захованих у шкарпетку, та ще сотня у кишенях. Пізніше через цей самий контрольний пункт з окупованої території наркотики намагався перенести інший чоловік. На підозрілу речовину відреагував службовий пес. На хабарі погорів директор Шосткінського заводу «Зірка», що належить до концерну «Укроборонпром». Посадовець за 5 тисяч доларів підписав угоду про зберігання майна, а потім і договір оренди одного з нежитлових приміщень на території підприємства. Директора затримали, тепер йому загрожує до 10 років за ґратами. Наша людина в ООН. Новий посол України при Організації Об'єднаних Націй офіційно отримав повноваження. Хто він і які завдання визначив пріоритетними? Дмитро Онопченко познайомився з дипломатом у кулуарах штаб-квартири головної організації світу. Це точка відліку для постійного представника будь-якої держави при Об'єднаних Націях. З моменту вручення вітчих грамот Генсеку ООН посол розпочинає виконання своїх повноважень. Для когось така зустріч – ще й перше знайомство з Антоніо Гутерешем. Втім, Сергій Кислиця, який відтепер офіційно представляє Україну в цій будівлі, знає генерального секретаря доволі давно. Я знаю генерального секретаря певну кількість років. Він був щиро радий мене бачити, тому що ми співпрацювали з генеральним секретарем з багатьох питань. І Україна в Організації Об'єднаних Націй – це не країна одного пункту порядку денного. У кулуарах ООН про Кислицю кажуть, це людина, яка за великим рахунком звідси і не йшла з 2006 року. Посади були різні. Директор департаменту в МЗС, згодом заступник міністра, тепер вже постпред, але сфера відповідальності та сама. Тож тут у Нью-Йорку починає зараз не з нуля. Найбільш відповідальне завдання, каже, ще попереду, коли війна в Україні закінчиться і потрібні будуть усі можливі ООНівські ресурси для відновлення і реінтеграції Донбасу. Питання реінтеграції – це не лише мільярди доларів.
Питання реінтеграції – це ще необхідність залучення міжнародного співтовариства. А Організація Об'єднаних Націй має дуже широкий набір і технологій, і засобів, і досвіду. І без активної участі Організації Об'єднаних Націй і всіх установ системи Організації Об'єднаних Націй в реінтеграції Донбаса, у відновленні Донбаса, нам буде значно складніше і дорожче подолати цю проблему. Ну а перші робочі тижні будуть зайняті зустрічами із колегами-послами. Це дипломатична традиція, маєш встановити особистий контакт. Адже згодом, перед важливим голосуванням, треба доносити меседжі напряму. А для цього на зв'язку треба бути, а не просто офіційні листи писати. 193 посли в Нью-Йорку. Навіть для того, щоб їх всіх обійти, потрібен рік. Розумієте? Для того, щоб з ними всіма переговорити, потрібно 2 роки. Для того, щоб вони стали вашими союзниками, потрібно не 1 рік і не 2 роки. Дипломатичний корпус при ООН – найбільше у світі. 193 посли – величезна цифра. І справді, навіть якщо щотижня одного іноземного дипломата на розмову чи на каву запрошувати, всіх їх тільки під кінець своєї 4-річної каденції і побачиш. І, схоже, єдиний, до кого не факт, що дійде черга, так це постпред Росії. Кажуть, його зазвичай кличуть на каву, хіба що союзники Москви, яких тут в ООН залишилося зовсім небагато. Приміром, Сирія, Іран, Північна Корея та Зімбабве. Із Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні у Великій Британії розпочнуться слухання щодо екстрадиції США засновника порталу Вікілікс Джуліана Асанжа. Справу розглядатимуть у лондонському королівському суді Вулвіча. Напередодні у Лондоні провели мітинг на підтримку головного фігуранта справи. Кілька сотень людей пройшли маршем, закликали не віддавати фундатора Вікілікс. Хто із знаменитостей підтримав протест та як просувається справа Асанжа, розкаже Світлана Чернецька зі столиці Британії. «Звільніть Джуліана Асанжа!» – скандують сотні протестувальників у центрі Лондона. Перший ряд цього маршу рясніє знаменитостями. Тут легендарна дизайнерка одягу Вів'єн Вествуд, лідер гурту Pink Floyd Роджер Вотерс і екс-міністр фінансів Греції Яніс Варуфакіс – пліч-опліч із батьком Джуліана Асанжа. У їхніх руках банер із закликом не видавати Сполученим Штатам засновника Вікілікс. Сполучені Штати вирішили уполювати іноземного журналіста, який за кордоном опублікував правду. Це чіткий сигнал для усіх медійників світу. Ніхто не захищений від зазіхань США. Настав час збагнути, якою критичною є ця ситуація. Йдеться не тільки про життя Асанжа, а й про майбутні ЗМІ. Вашингтон звинувачує його у шпигунстві за найбільший в історії країни витік державних таємниць. Сайт Вікілікс опублікував тисячі секретних документів Пентагону та Держдепу. Зокрема, докази вбивств мирних жителів американськими солдатами. Захист Асанжа закиди Вашингтона називає наступом на свободу слова та вважає політичним переслідуванням. Ми переконані, Борис Джонсон покладе край цьому випадку ганебного застосування закону у Великій Британії. Сам Асанж із квітня минулого року перебуває у в'язниці надсуворого режиму Белмарш разом із особливо небезпечними злочинцями. Більшість цього часу провів у ізоляції, у медичній частині. Йому дедалі важче говорити, інколи він дуже сумний. Я не можу вдаватися до подробиць, та ми щиро стурбовані його психічним здоров'ям. Асанжа арештували в посольстві Еквадору в Сполученому Королівстві. Там він 7 років переховувався від судового процесу у Швеції. 2 жінки звинуватили його у зґвалтуванні. Цю справу закрили через брак доказів. Швидкого рішення щодо екстрадиції чекати не варто. Засідання суду триватиме увесь наступний тиждень, а потім продовжиться ще у травні. У США засновникові Вікілікс загрожує до 175 років ув'язнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Туреччину сколихнув уже 2-й за останні кілька діб землетрус. Підземні поштовхи магнітудою 4,8 відчувалися на заході країни, неподалік міста Ізмір. Про це повідомляє Європейський середземноморський сейсмологічний центр. Інформації про потерпілих чи руйнування наразі не надходило. Землетрус, що стався минулої доби на кордоні Ірану та Туреччини, забрав життя 9 людей, серед них 3 дітей. Ще близько сотні осіб травмовані.
У Перу нищівні повені. Там саме в розпалі сезон дощів через рясні опади місцеві річки вийшли з берегів. У місті Такна на півдні країни внаслідок паводків та зсувів ґрунту загинуло 4 людини, пошкоджені за 300 будинків. Там, де вода спала, місцеві жителі взялися відкопувати з багнюки автівки та розбирати завали на подвір'ях. Нас ніхто не попередив, що на місто насувається вода. Усе сталося надто швидко і потужно. Ми не встигли зреагувати, хоч якось підготуватися. Мій чоловік спробував відігнати машину в сухіше місце, та це йому не вдалося. Тепер ось відкопуємо її із землі. Сотні поліцейських вийшли на протести у столиці Гаїті. Їх обурило, що влада недооцільно витратила кошти на цьогорічний карнавал. Тож мітингарі вимагали підвищити їм зарплатню та покращити умови праці. Силовики палили шини, перекривали вулиці та жбурляли каміння у полісменів, які підтримують уряд. Подеколи лунали постріли. Котра зі сторін відкрила вогонь, невідома. Протести тривають у Гаїті ще з січня минулого року. А в Ріо-де-Жанейро карнавал саме у розпалі. Ба більше, під ритм запальної самби там влаштували святкову ходу для домашніх улюбленців. Десятки песиків разом зі своїми власниками пройшли центральними вулицями бразильської столиці. Як все відбувалося? Дивімось далі. Доки у середмісті Ріо-де-Жанейро школи самби змагаються у вправності та віртуозності танцю, на сусідніх вулицях перевершити одне одного намагаються чотирилапі. Домашніх улюбленців убрали в яскраві костюми – чарівників, діснеївських героїв та суперменів. І тут так само лунають запальні латиноамериканські ритми. Тут чудова атмосфера. Собаки – це невід'ємна частина наших сімей. Вони теж хочуть бавитися та розважатися на вечірках. Кілька сотень господарів чотирилапих вбрані не менш яскраво, ніж самі учасники ходи. Щоб собаки не потерпали від спраги, організатори параду безплатно роздають спеціальне безалкогольне пиво для тварин. Цей собачий карнавал має назву «Блокао». Це гра слів португальською, поєднання слова «блока», що в перекладі означає «вулична вечірка», і «као» – «собака». Захід цей проходить щороку ще з 2002-го і навіть має своїх постійних шанувальників. Багато господарів приїздять сюди зі своїми песиками щороку. Клас! Ми постійні учасники цього фестивалю. Ось наша Діана. Цього разу вона вбрана як білосніжка. Дбайте про своїх тварин, вони справді цього заслуговують. Це дивовижно, як вам наш костюм хот-дога. Головна подія сезону – парад шкіл самби – триватиме до 26 лютого. Подивитися на їхні виступи та взяти участь у святкових заходах у Ріо-де-Жанейро з'їжджаються мільйони туристів з усього світу. І хоч атмосфера під час таких процесій панує досить святкова, для багатьох її учасників це передусім жорстке змагання. Перше місце на карнавалі вкрай почесне для місцевих танцювальних шкіл. Тож люди починають готуватися до цієї події за багато місяців до її початку. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Культовий американський сітком «Друзі» повертається на екрани. У травні в ефірі вийде один епізод серіалу. Про це повідомили у компанії, якій належать права на трансляцію. Відомо, що спеціальний епізод відзнімуть без сценарію у форматі ток-шоу між друзями. Інформацію також підтвердила акторка Дженніфер Еністон, яка у серіалі грає Рейчел. У шоу з'являться усі головні персонажі. Нагадаю, сітком «Друзі» виходив у ефір з 1994 по 2004 роки. Він вважається одним з найпопулярніших в історії. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі на Інтері.